благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Спільна коляда, вертепи і допомога для діток у потребі. В Яворові зустрілися помічники Святого Миколая, які вже 8 років організовують благодійну акцію. Беруть листи від хлопчиків і дівчаток та дарують їм свято. Направду відчуваємо, що є якісь дітки, що потребують якоїсь такої найелементарнішої, найменшої допомоги. І для них то така дуже-дуже мінімальна потіха в той день. Дитина замовила розвиваючу іграшку, таку дошку для катання на снігу, як вона там називається, тарілку таку, розвиваючу іграшку, конструктор, солодощі. Привітати благодійників і подякувати їм приїхав співак Дзідзьо. Тут ангели чуються, рождено бойся. Вони роблять гарну справу, беруть ті листи до Миколая і втілюють дитячі мрії. Я знаю точно, воно повернеться з Торицею. Благодійну ініціативу «Допоможуй Святому Миколаю», «Подаруй дитині свято» влаштовують геомолодь Яворівщини і народний депутат України Павло Бакунець. Все починалося з одного волонтера Ігоря Грабовського, а за 8 років вже понад 1000 родин отримують подарунки і понад 1000 родин купляють. Це величезний шар позитиву, який котиться і набігає, як величезна снігова позитивна куля. Робіть добро, добро, добром воздасться. Цього року помічники Святого Миколая одержали понад 200 листів, а за весь час акції – кілька тисяч.